Доброго дня, і сьогодні з вами знову я. І маленька проблема. У мене не працює склоочисник. Він закис тут. Як його зняти? Ось він. Оцей. От. Воно не працює. Відео нема. Так що починаємо з цього. Спочатку треба відкрутити тут болтик. Цей болтик відкручується, але він в мене закипів. І тут кришечка знімається. Ця кришечка у нас от вона. Вона тут отак надівається, потім вона знімається. Воно тримається тут оцим, як видно, поломаним. Оцею фігньою. Але там болт її кріпить. Ми знімаємо це, відкручуємо зараз гайку і знімаємо саму щотку. Це саме важче, а далі все мелочі. І так, відкрутили ми гайку, зняли ми дворник. Його трошки важкувато, але можна зняти. І тут буде ще одна гайка, і ми її теж відкручуємо. Тоді ми піднімаємо багажник. І так, тут відкручується. Тут відкручується тут. Оця фігня. Тільки дивіться, вона тут виставляється, а цією гайкою вона контрується, щоб не збити, щоб потім не мучились дверкою. І відкручується отут на зірочку. От видно, от на зірочку. І на цьому, по ідеї, має бути все. Буває і таке. При спробі відремонтувати у мене тут все поламалось. Все от повискакувало. Коротше, жесть. Жесть повна. Воно отут дуже сильно закипіло. Тут дуже сильно закипіло. І наконець я поборов цей механізм. Мені прийшлося його отут, отам далі. Це все розрізати болгаркою. Отам. Я не засняв, бо не було в мене часу. Мене спина схватила, я напівскрючений. Це все робив. Оце все йде пластикове, оце йде все пластмасове. Всередині желізна така штучка. Воно шліци, воно сідає. Я зробив і тепер працює воно. Щось не хоче фокусуватись. Працює ідеально. Все класно. Воно за мною. Єсть. Для вас це було пару минут, а я це мучився дня 2. Це все робив. Все, дякую вам.